Реберця в чорносливі та банани на обід. Так відтепер годують солдатів у Десні. Зупинки, яких не мало б бути. У Чернігові невідомі будівельники за власний кошт встановили кілька зупинкових комплексів до проведення відкритого конкурсу. В історико-археологічному музеї «Древній Любич» відкрили інтерактивну кімнату, де діти можуть спробувати себе в ролі археолога та гончара. Доброго вечора. В ефірі новини на UA Чернігів. У студії для вас працює Дар'я Янушкевич. Далі розкажемо вам про таке. У 169-му навчальному центрі Десна відкрили відремонтовану їдальню і перейшли на нову систему харчування за каталогом. Тепер на столах у військових, окрім перших і других страв, йогурти, салати, соки і фрукти. Коли в частині відремонтують інші дві їдальні та чи влаштовує нове меню військових, дізнавалась наша Альона Макаренко. Салат з капустою і зеленим горошком, борщ український зі сметаною, реберця свині тушковані, каша гречана, хліб, компот і банани. Таке триразове харчування за новою системою одного солдата коштує 68 гривень 15 копійок в день. З 25 жовтня в 169-му навчальному центрі Десна відкрилась відремонтована їдальня з новою технікою і системою харчування за каталогом. Якщо по старій системі було 36-50 продуктів найменування, то зараз більше 400. Філе індички, філе куряче, жарене з шампіньйонами або запечене, в сметанному соусі, борщі, супи, різноманітні. На вибір у нас на перші страви такі, як борщ український зі сметаною або курячий бульйон. Ну, це для хлопців, які потребують дієтичного харчування. Ми вже орієнтуємося на побажання особового складу. Сьогодні в їдальні мають накормити 3600 військових, строковиків і контрактників. Одночасно в рибному, м'ясному, холодному і гарячому цехах працює 38 кухарів. У нас голодним ніхто не буде. Продукти до їдальні завозять щовівторка і щоп'ятниці. Меню для військових складають раз на тиждень. За ним солдат має отримати від 3 до 5,5 тисяч кілокалорій на день. А це відео відзняти влітку. Посмотри. Прозрачний, сука. Картошка, смотрите, що це таке? Ні, угу. Все, ми здохнемо, якщо нас так кормити будуть. Питаємо у строковиків, чи став у новій системі харчування новим борщ. Борщ вкусний зараз дуже. Раніше був не борщ, а вода якась. Зараз нормально. Один раз поїв і наївся добре. По сравнению з тим, що було, це взагалі небо і земля. Було гірше. Ну, вже хоч можна як-то смотреть на это, то смотреть не треба. Фрукти дають, і порції побільше стали. Вони хочуть більше ресторанних блюд. На даному етапі, коли у нас на харчуванні стоїть близько 3,5 тисяч військовослужбовців, це практично нереально. На території навчального центру зараз працює тільки одна їдальня. Через два тижні буде запускатися ще одна така ж сама їдальня. І на початок 2019 року ще одна, ну, там маленька їдальня там на 1000 осіб. Нову систему харчування запровадили в Україні навесні 2017-го. Впродовж 3 років на неї мають перейти усі військові частини Збройних сил України. Я вдома так не питався, як тут питаюся. Альона Макаренко, Олександр Поліщук. Новини на UA Чернігів. Зупинки, яких не мало б бути. У Чернігові невідомі будівельники за власний кошт встановили кілька зупинкових комплексів до проведення відкритого конкурсу. Цього року у Чернігові планують замінити 66 зупинок. Начальник управління житлово-комунального господарства Чернігівської міськради Ярослав Куц ситуацію коментувати відмовився. Хто та навіщо встановлював зупинки без офіційного на те права, дізнавалася Анастасія Лоза. 28 вересня, 12 дня. На зупинці «Красний міст» монтують фундамент майбутнього зупинкового комплексу. На питання, яку компанію представляють, будівельники відповідають. Чернігів арт-сервіс. За документами встановлювати нову зупинку тут було нікому. За 2 дні до зйомки 26 вересня управління житлово-комунального господарства відхилило кандидатуру компанії як підрядника на встановлення комплексу. Ось цю скляну зупинку біля школи номер 5 ми зняли того ж дня годиною раніше. В Чернігові склалася трошки абсурдна ситуація, тому що
оця скляна нова зупинка, яка стоїть, і ми всі можемо бачити, насправді її тут не має бути. Поза документами, на той час переможців у конкурсі ще не визначили. Павло Пущенко досліджував тендери в рамках антикорупційної ініціативи ЄС. Ми займалися цим питанням, дослідили, що 36 заявок від управління ЖКХ на капітальний ремонт зупинок. По деяким адресам зупинки, як тут на п'ятій школі, вже стоять готові. Але конкурс проводиться або 27-го, або десь 30 вересня. Тобто немає ще переможців, невідомо, хто має це робити, але зупинки стоять. Таких зупинок, встановлених без документів та офіційного власника, загалом ми нарахували 5. Ось цю, на вулицю Преображенській, перед кооперативним технікумом ми знімали 19 жовтня. Так само, як і цю на вулиці Шевченка біля стадіону, зупинку вулиця Родімцева та вулиця Грибоєдова. Договори про їх капітальний ремонт уклали через 10 днів після зйомки, 29 жовтня. Начальник управління ЖКГ Ярослав Куц коментувати ситуацію відмовився, послався на те, що управління контролює виконання робіт вже після підписання договору підряду. Павлу Пущенку повідомили наступне. Нам пояснили, геніальна фраза, просто як на ваш погляд, що певна юридична особа встановлює ці зупинки на свій страх і ризик, потім подається на цей конкурс. Ну, якщо вона переможе, тоді їй зараховується, що вона це зробила. Тобто вони впевнені в тому, для чого, що вони переможуть точно. Для чого нам прозоро? Для чого нам взагалі проводити конкурси, якщо у нас певні юридичні особи впевнені, що вони переможуть настільки, що вони задовго до завершення тендерних всіх процедур встановлюють ці зупинки, на наш погляд, з яскраво вираженими корупційними ознаками. Замінювати зупинкові комплекси на нові у Чернігові почали торік. На 2017-й у міському бюджеті на це передбачили 16 мільйонів гривень. За ці гроші встановили 98 скляних зупинок. Всі виготовляло та монтувало одне підприємство – «Селвіс». Інформацію підтвердили в управлінні ЖКГ. ТОВ «Селвіс», за яким стоїть відомий в місті підприємець, близький соратник нашого міського голови, пан Сергій Масленіков. Засновник компанії «Селвіс», за даними з відкритого реєстру фізичних та юридичних осіб, Людмила Масленікова, дружина Сергія Масленікова. Він був координатором благодійного фонду «Поліський оберіг», заснованого нинішнім чернігівським міським головою, на той час нардепом Владиславом Атрошенком. На цих кадрах Владислав Атрошенко разом із волонтерами фонду відкриває соціальний центр у Києві. У 2015-му, як повідомляла Центральна виборча комісія, Сергій Масленіков балотувався на посаду депутата міської ради від політичної сили «Солідарність». Тоді територіальну організацію партії очолював Владислав Атрошенко. У травні цього року управління ЖКГ оголосило тендер на капітальний ремонт 43 зупинок загальною вартістю більш ніж 6 мільйонів гривень. У торгах взяли участь 3 компанії. Серед них вже згадувані «Селвіс» та «Чернігов-Артсервіс» і київська компанія «Сервіс Столиця Інновейшн». Столичну фірму управління до торгів не допустило. Відмову обґрунтували невідповідністю документації. Компанія подала скаргу до антимонопольного комітету. Торги відмінили через дискримінацію учасника. Застосувавши дискримінаційний підхід під час розгляду тендерних пропозицій учасників, а саме неправомірно відхиливши тендерну пропозицію скаржника, але не відхиливши пропозиції ТОВ «Селвіс» та ТОВ «Чернігів Артсервіс», які не відповідали умовам документації, замовник порушив право скаржника на об'єктивний та неупереджений розгляд його тендерної пропозиції. Що робить управління ЖКХ? Воно просто дробить на 36 лотів цей конкурс, і віддає його тепер Масленікову вже просто по іншій схемі. В минулому році вони робили це від ТОВ «Селвіс», в цьому році вони роблять це від ТОВ «Конторг». У реєстрі підприємців шукаємо фірму «Конторг», керівник Сергій Масленіков. Саме з цим підприємством 29 жовтня управління ЖКГ підписало договори про встановлення 5 скляних зупинок на місцях, де воно вже стояли до проведення тендеру. Журналісти Суспільного протягом жовтня намагались зв'язатися з Сергієм Масленіковим, зустрітися з ним нам так і не вдалося, телефоном він сказав
Цитуємо. Мені здається, у вас інформація якась невірна, тому що так ми не робили, ми не порушуємо законодавство, працюємо у правовому полі. Як, не розуміючи, що я виграв чи не виграв, будь-що встановлювати? Знаєте, це не зовсім вірно. Чи встановлювала ці зупинки компанія «Конторг»? Та якщо ні, чи буде їх демонтувати вже офіційний підрядник, Сергій Масленіков не відповів. Ми готові озвучити його позицію в наступних випусках новин. Анастасія Лоза, Роман Репа та Василь Матвієнко. Новини на ЮА Чернігів. Дві вантажівки та легковик загорілися вчора близько 11 вечора у Чернігові на автостоянці за адресою проспект Миру 235Б. Причину пожежі встановлює поліція. Це відео відзняли очевидці події. На місці події були рятувальники та поліція. На місці пожежі працювало 8 відділень пожежно-рятувальних підрозділів міста та 30 чоловік особового складу. О 1 годині 15 хвилин пожежу було ліквідовано. Наразі причина пожежі встановлюється, загиблих та травмованих немає. Спочатку сталося загорання автомобіля ДАВ з напівпричепом, в якому знаходилось близько 20 тонн мастила. Також поряд знаходився автомобіль «Вольво» з напівпричепом, в якому знаходилося дубові бруси, і також постраждав, повністю вигорів автомобіль «Шевроле», що стояв поруч. Також від цієї пожежі постраждало ще декілька автомобілів, вантажівок, які знаходились поруч на автостоянці. Відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Це умисне знищення або пошкодження майна. Ця стаття передбачає доволі суворі терміни покарання, аж до 15 років позбавлення волі. Начальник стоянки говорити з журналістами відмовився. На стоянку журналістів ЮА Чернігів не пустили. Без коментарів. Протягом дня журналісти ЮА Чернігів намагалися зв'язатися з власниками пошкоджених автомобілів. Спочатку вони просили передзвонити пізніше, за півгодини до випуску попросили їх не турбувати. Причину відмови не пояснили. Археологічна пісочниця, гончарне коло, копії бойової зброї. В історико-археологічному музеї «Древній Любич» відкрили інтерактивну кімнату, де діти можуть спробувати себе в ролі археолога та гончара. А фондосховище, яке зазвичай закрите для відвідувачів, зробили відкритим. Вцілили ідею в життя за 3 місяці. Деталі далі у сюжеті. Це фотоприміщення музею на початку літа. Підлога відсутня, стіни пошарпані. Це приміщення колишньої школи-інтернату. Воно довгий час пустувало, і воно нам ця пустка дісталась, як то кажуть, у спадщину в напівзруйнованому стані. Тобто тут не було ні вікон, ні дверей, ні підлоги, стеля, стіни були обшарпані. Тепер тут відкрите фондосховище. 4 відкриті стелажі з артефактами та 4 шафи з експонатами, зачиненими під ключ. Потрапити відвідувачу самому сюди не можна, лише в супроводі екскурсовода. На ремонт цих 2 приміщень пішло 5700 євро. Загалом на музей витратили 18000 євро. Їх надав Європейський Союз. Побудована за археологічним принципом. Тобто кожний ящик з матеріалом, він представляє речі, зроблені з одного якогось матеріалу, потім друге за археологічним датуванням і за призначенням. В цьому стенді представлені залишки фрагментів скляних браслетів, які були знайдені на Замковій горі в Любичі протягом 2010-2012 років. Це говорить про місцеве виробництво скляних браслетів на початку 13-го сторіччя в Любичі. Для дітей у музеї «Древній Любич» створили таку дитячу інтерактивну кімнату. По-перше, це завжди загадка. І кажуть про те, що лопата – це є фактично машина часу для будь-якої людини, тому що можна знайти щось цікаве. І можна знайти, наприклад, якийсь артефакт, якщо використовують кісточку, так, як це роблять професійні археологи, і подивитись, ну, власне, що цікавого приховує земля. Любецька земля дійсно дуже багата на археологічний спадок.
І в даному випадку цей музей має таку інтерактивну ноту. Усі артефакти, з якими дітьми працюють у пісочниці, відшукали під час розкопок у Любечі. Дар'я Янушкевич, Василь Матвієнко, новини на ЮА Чернігів. Це всі новини на вечір понеділка. Завтра зранку інформаційний день з вами розпочне наша Діна Вонг. Вмикайте перший випуск ранкових новин о 7:30. На цьому я з вами прощаюся. Гарного вам вечора.